Козаки та коні – вірні побратими на все життя. Майстерність верхової їзди допомагала виживати у запеклих боях. Тож перед тим, як ставати до військової служби на Січі, кожен козак обов'язково мав навчитися їздити верхи. Гарцювати, тобто застосовувати різноманітні прийоми верхової їзди, козаки навчилися саме для того, щоб бути вправними у боях. Один із найпростіших прийомів – завал. У такому положенні воїн міг непомітно відстрілюватися від ворогів. На Січі козаки регулярно тренувалися і заодно вихвалялися один перед одним майстерністю управління скакуном. Служба конярства взагалі на Січі і коневодство, вона була розвинена. І, наприклад, то при кошовому атаману Петру Калнишевському він тільки своїх херсонських табунів продав в Італію 12,5 тисяч племенних жеребців. Тобто це було ціле величезне господарство. Окрім коней, козаки знаходили спільну мову із іншими тваринами. Відомо, що на Січі жили собаки. Зображення пса можна побачити на знаменитій картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану». За переказами, козаки також володіли дресурою диких тварин. За історичними даними, що деякі козаки, наприклад, як вони ловили рибу. У одного козака була, це прописує Дмитро Яворницький, була видра, жила з ним. І він видру так надресував, що він випускав видру, і видра ловила йому рибу на юшку, наприклад, наловила, він її чимось годував, і вона жила у нього за пазухою у кожуху. За народними повір'ями, козаки володіли секретами зцілювання та здатністю управляти погодою. Існує безліч легенд про їх магічні здібності. Правдиві вони чи ні, але особливий зв'язок наших пращурів із природою і тваринами беззаперечний.